Для багатьох із нас рідна мова, батьківщина, народна пісня є поняттями спорідненими, близькими і дорогими. Адже вони увійшли в наше життя ще з дитинства маминою колискою, батьківським мудрим словом у домівці, де ми народилися. За часів Центральної Ради в далекому 1917 році оберігати, збагачувати, захищати рідне слово взялися у Вінницькому учительському інституті, в якому було відкрито курси української мови, літератури й історії. У 20-х роках 20-го століття інститут почав набирати обертів. До викладання навчальних дисциплін долучилися відомі українські вчені та письменники. Так, у 1920-21 навчальному році українську літературу викладали видатний педагог-письменниця, фольклорист Софія Русова та колишній прем'єр-міністр уряду директорії Володимир Чехівський, який у 1937 році був розстріляний в концтаборі. У 1930 році засновано мовно-літературне відділення, а в 1933-му створено мовно-літературний факультет з чотирирічним терміном навчання. За довоєнне десятиріччя факультет закінчило чимало талановитих випускників. Зокрема, відомі вчені літературознавець Євген Кирилюк, фольклорист Гнат Танцюра, майбутні письменники Михайло Стельмах, Кузьма Гриб, Юрій Назаренко, Олександр Левада, Тиміш Одудько, Ярослав Шпорта. Після Великої Вітчизняної такі викладачі, учасники бойових дій Василь Боршевський, Павло Лісовий, Анатолій Квещук почали гуртувати навколо себе наукові філологічні школи та напрямки, у центрі уваги постали питання історії та культури української мови, української та зарубіжної літератури, методики їх викладання в середній школі. У 50-ті роки факультет знову змінив назву, ставши на деякий час історико-філологічним. Згодом історики зміцнили свій кадровий потенціал і створили окремий структурний підрозділ. Словесники тоді ж розпочали підготовку вчителів української мови і літератури, російської мови і літератури та іноземної. З 1963-го у стінах Вінницького ВНЗ вищу освіту здобували студенти з Узбекистану і Казахстану, а з 1985-го підвищували кваліфікацію учителі-русисти з Таджикистану і Молдови. 90-ті роки 20-го століття стали новим етапом розвитку факультету. Пріоритетний напрямок – впровадження нових технологій і активних методів навчання. Все більшого поширення у цей час набувають модульно-рейтингова система, широко використовуються дидактичні, рольові та ділові ігри. Розширено спектр підготовки фахівців, зокрема уведено додаткові спеціалізації, зарубіжна література, англійська мова. Удосконалення навчального процесу позитивно позначилося на рівні успішності студентів. У 2004 році філологічний факультет був реорганізований в інститут, в якому вперше розпочали підготовку фахівців непедагогічного профілю – журналістів. Нині студенти здобувають вищу освіту за освітньо кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та магістр зі спеціальностей, вчитель української мови та літератури, журналіст, а також спеціалізації українознавство, соціальна педагогіка, англійська мова. В інституті працює 35 викладачів, з них 10 докторів наук-професорів, 11 кандидатів наук-доцентів, 7 кандидатів наук-старших викладачів-асистентів. За майже столітню історію цей структурний підрозділ очолювали професори-доценти Леонід Моргуліс, Тимофій Купряшкін, Юрій Степаненко, Михайло Присяжнюк, Іван Пшук,
Іван Дацюк, Ніна Іваницька, Віктор Богачук, Михайло Козлов, Варвара Теклюк, Ірина Руснак. З грудня 2011 року штурвал філологічно-журналістського корабля в надійних руках доцента Валерія Кононенка, його заступників доцентів Ніни Кухар, Тамари Слободинської та старшого викладача Уляни Лешко. Кафедра української мови – одна з найдавніших. Її створено в 1932 році. Її діяльність ефективно координували талановиті педагоги, мовознавці, доктори наук, професори Леонід Моргуліс, Іван Грицютенко, автор багатьох посібників і підручників для середньої і вищої школи, доцент Митрофан Доленко. На кафедрі працювало багато відомих в Україні мовознавців, зокрема, курси української та латинської мов читав відомий український мовознавець і літературознавець, кандидат наук, колишній науковий працівник АН УРСР Володимир Страшкевич. З 1972 року протягом довгого часу кафедрою керував знаний в Україні мовознавець і методист, доктор філологічних наук, професор, заслужений працівник вищої школи Петро Дудик, який зробив помітний внесок у вивчення української мови та методики її викладання. З 1954 року він викладав українську мову і стилістику у педагогічних інститутах Полтави, Вінниці, Києва. Він автор понад 140 наукових праць. Його підручник для школи «Українська мова» перевидавався 17 разів. Сфера наукових інтересів – синтаксис української мови, стилістика і журналістика. У 1987-90 роках на кафедрі працювала професор Ніна Тоцька. Значний внесок у забезпечення навчального процесу зробив професор Іван Дацюк, доцент Анатолій Квещук. З 1995 року кафедрою керувала Ніна Іваницька, доктор філологічних наук, професор, заслужений працівник Народної освіти України, автор понад 130 наукових праць, споміжних монографій, посібники для ВНЗ та школи. Тривалий час вона очолювала обласне відділення Міжнародного дитячого фонду, постійно виступає офіційним опонентом на захисті докторських та кандидатських дисертацій. Науковий редактор наукових записок «Серія філологія», що входить до переліку ВАК України. Професор Іваницька з 2006 року є членом експертної комісії з мовознавства ВАК України. У сфері її наукових інтересів перебувають проблеми теорії категорійної граматики української мови, впродовж багатьох років керувала держбюджетними темами. У 1994-95 роках наукові проекти професора Іваницької «Українська мова, фонетика, графіка» та «Українська мова, алгоритми і програмовані завдання» визнані кращими в конкурсі, організованому МОН України та Міжнародним фондом відродження. З 2004 року Ніна Лаврентіївна – почесний працівник Вінницького державного педагогічного університету. Нині кафедра української мови – потужний науковий та навчально-методичний підрозділ інституту, який очолює професор Наталя Павликівська. У 2010 році захистила докторську дисертацію, автор близько 100 публікацій. Наукові праці стосуються теорії граматики сучасної української мови, проблем ономастики України, зокрема топоніміки та антропоніміки. У 2010 році докторську дисертацію захистила доцент кафедри Інна Завальнюк. У колі її наукових зацікавлень перебувають синтаксичні одиниці як стилістеми, засоби їхньої організації, способи добору, поєднання і використання цих одиниць для створення стилістичного ефекту в мові сучасної української публіцистики. Має здобутки і в урочищі лінгводидактики, комп'ютерного освоєння української мови, історії української літературної мови. У 2012 році науковий ступінь доктора філологічних наук отримала доцент Тамара Слободинська, автор близько 100 публікацій із проблем функціональної граматики, нетрадиційних технологій викладання української мови у вищих навчальних закладах та школи. Результативно, плідно і творчо на кафедрі працюють доценти Людмила Прокопчук, Ніна Кухар, Алла Костюк, Валентина Богатько, Людмила Коваль,
докторантка Ольга Павлушенко, старші викладачі Тетяна Савчук, Тарас Ткачук, асистент Інна Горов'янюк. Основна діяльність викладачів спрямована на фахову підготовку студентів до майбутньої вчительської праці. Наукові спостереження і практичні надбання з досвіду викладання лінгвістичних дисциплін вони узагальнюють у навчально-методичних посібниках для школи і вищих навчальних закладів. Свідченням наукових здобутків кафедри є проведення наукових конференцій. У 2006 році, приміром, відбулася Міжнародна науково-теоретична конференція «Актуальні проблеми дослідження граматики та лексикології», у якій взяли участь провідні мовознавці України та близького зарубіжжя. На кафедри виходить щорічний збірник «Лінгвістичні читання», в якому, крім наукових статей викладачів, аспірантів, магістрантів, містяться перші наукові розвідки кращих студентів. При кафедрі також функціонують студентські наукові гуртки, проблемні групи. У 1933 році, коли Учительський інститут набув статусу педагогічно-навчального закладу, на його базі було створено мовно-літературний факультет і як окремий структурний підрозділ кафедру української літератури. З 1936 року нею керував Григорій Кочур, згодом відомий перекладач і дослідник літератури, лауреат премії імені Рильського. З 1946 до 1990 професор Василь Борщевський. Василь Митрофанович – відомий літературознавець, громадський діяч, заслужений працівник Вищої школи УРСР з 1970-го, лауреат премії імені Коцюбинського, учасник Великої Вітчизняної війни. У 70-х роках очолював обласну організацію Товариства охорони пам'яток історії та культури, співавтор і відповідальний редактор підручника «Українська література» для 9 класу середньої школи, який зі змінами та доповненнями виходив у світ з 1953 по 81. Працював у галузі історії української літератури, методики викладання, літературного краєзнавства. Йому належить близько 70 статей, нарисів, рецензій у часописах, наукових збірниках, багато публікацій у періодичній пресі. Тривалий час був науковим кореспондентом НДІ педагогіки УРСР і членом редколегії республіканської збірки «Методика викладання української мови і літератури в школі». З 1990 до 2006 року кафедрою української літератури керувала Євгенія Дерезюк, кандидат філологічних наук, доцент, відмінник освіти України. Наукові інтереси – українська література кінця 19-го, початку 20-го століття. Автор більше 100 публікацій. З 2006 року кафедру очолює Ірина Руснак, доктор філологічних наук, професор, відмінник освіти України, дослідниця української еміграційної літератури 20-го століття, творчості Уласа Самчука, теорії літератури, української народної творчості. Авторка більше 150 наукових праць. З 2011 року Ірина Євгенівна – проректор з наукової роботи університету. Свого часу викладачами кафедри були доценти Болеслав Бояльський, Марія Іщук, Марія Сметанська, професори Ангеліна Коржупова, Павло Лісовий, Борис Хоменко, Зіновій Грузман, Михайло Присяжнюк, Анатолій Подолинний. Викладачі класики, які сповідували глибоке знання текстів, першоджерел, наукових поглядів, уміли бути вимогливими і водночас мали великий успіх серед студентської молоді. Їхні славні традиції нині бережуть і примножують представники нової плеяди літературознавців, зокрема, доктор педагогічних наук, професор, відмінник освіти України Ольга Куцевол, яка глибоко вникає у проблеми методики навчання української та зарубіжної літератури у ВНЗ та середніх загальноосвітніх закладах різних типів, автор понад 120 наукових публікацій. Доцент Ніна Поляруш, яка ґрунтовно вивчає українську літературу другої половини ХХ століття, творчість Агатангела Кримського, автор більше 100 публікацій. Кандидати філологічних наук, старші викладачі Алла Віннічук, Віктор Крупка, Вікторія Ткаченко, Світлана Киричук, Оксана Пойда, асистенти Сергій Руснак, Лідія Цибульська дружно і злагоджено готують висококваліфікованих вчителів української літератури
на основі національного, загальнолюдського і освітнього досвіду, формують у них професіоналізм, духовну культуру майбутнього словесника, розвивають у студентів навички самостійного аналізу художніх творів, новітніх інтерпретацій тексту, осмислення історико-літературних явищ у контексті розвитку світового письменства. Професорсько-викладацький склад кафедри працює над науковою проблемою «Літературні контексти ХХ століття», пов'язаною з сучасною інтерпретацією класичних текстів. За останні 5 років кафедра організувала та провела 25 наукових конференцій різних рівнів, серед них 2 наукові конференції, за результатами роботи яких видано наукові збірники. Починаючи з 30-х років, при кафедрі діє літературна студія «Вітрила», творчу школу, в якій прийшло чимало письменників і журналістів. Керували студією викладачі Михайло Присяжнюк, Марія Іщук, Анатолій Подолинний, Тетяна Яковенко. Вихованці літстудії – письменники Леонід Пастушенко, Григорій Усач, Ніна Гнатюк, Валентина Козак, Михайло Каменюк 1970 року стали фундаторами Вінницької обласної організації «Спілки письменників України». Згодом до її складу увійшли інші його випускники – Анатолій Загрійчук, Віктор Мельник, Валентина Сторожук, Анатолій Подолинний, Борис Хоменко, Віталій Борецький, Юрій Сегеда, Руслана Мельничук, Ольга Зайцева, Ірина Зелененька. З ініціативи професора Ірини Руснак у грудні 2011 року в Інституті філології і журналістики відновлено роботу студентського наукового товариства, яке сприяє забезпеченню реалізації творчого наукового потенціалу студентів та їхньої участі у виконанні науково-дослідних робіт, програм та здійсненню освітньої культурно-просвітницької творчої діяльності. У 2012 році в інституті обладнано 2 нових комп'ютерних класи, кілька спеціалізованих аудиторій сучасною мультимедійною технікою. В інституті функціонує аспірантура і докторантура. В добу інформаційних технологій в суспільстві помітно зростає інтерес до журналістської професії. Зважаючи на це, у 2006 році в інституті було створено кафедру журналістики. Нині її очолює доктор історичних наук, доцент Сергій Гальчак. Навчально-виховний процес забезпечують журналісти-практики, а також науковці професор Петро Дудик, доценти Віталій Гандзюк, Володимир Каленич, кандидати наук старші викладачі Уляна Лишко, Віталій Борецький, кандидат наук-асистент Оксана Левкова, асистенти Олена Жаровська та Мирослава Чорнодон. З 2010 року викладання окремих дисциплін здійснюється з використанням новітніх технологій, зокрема можливості мережі інтернет дозволяють професорам Володимиру Шкляру з Рівненського міжнародного економічного гуманітарного університету та Мар'яну Житарюку з Львівського національного університету імені Франка в онлайн-режимі проводити лекційні та практичні заняття. Студенти постійно відвідують майстер-класи з журналістської майстерності провідних майсмедійників регіону. Двічі на рік кафедра журналістики спільно з Управлінням у справах преси та інформації облдержадміністрації, обласної організації Національної спілки журналістів України організовує науково-практичні семінари «Регіональна преса. Стан та перспективи розвитку» для редакторів районних та обласних газет. Для вироблення у майбутніх журналістів практичних навичок створено радіостудію «Юнітон», яка щоденно пропонує слухачам різножанрову палітру передач. Молодіжна газета «Студентська територія» тричі посідала почесне перше місце в номінації «Студентська преса» на всеукраїнській виставці-конкурсі газетних видань молоді «Молодіжний акцент» у Запоріжжі. Кафедра проводить творчі конкурси «Перша ластівка» та «Молоде перо» на найкращу публікацію, радіопрограму, фотоілюстрацію. При кафедрі журналістики створено первинну організацію Національної спілки журналістів України, яка дбає про поповнення журналістської братії талановитими, професійними володарями слова, думки і пера. Значну роль у формуванні майбутніх фахівців відіграє виховна робота. Студентська молодь має змогу з користю проводити своє дозвілля, розвивати свої таланти і здібності.
У вільний час студенти беруть участь у проведенні різноманітних творчих конкурсів, мистецьких акцій. Щороку на високому художньому і естетичному рівні проходять святкові дійства, тематичні вечори, а також конкурси такі як «Агов таланти», «Дари подільської природи», «Козацькі розваги», «КВК», «Красуня інституту», «Інтелектуальна гра», «Що, де, коли». Учасники художньої самодіяльності неодноразово отримували першість у традиційних звітних концертах, що відбуваються на сцені мистецького центру. Активну участь в цьому заході беруть учасники хору інституту, ансамблів народного та сучасного танцю, драматичної студії «Орфей» тощо. Щорічно у вересні в інституті проходять дні письменника-земляка Михайла Куцюбинського, чиє ім'я носить університет. Біля погруддя великого сонцепоклонника присутні перегортають сторінки його життя, читають уривки із творів, виголошують власні присвяти і кладуть осінні квіти, які він так любив. Чимало літературно-мистецьких заходів проводиться в облаштованих кімнатах відпочинку та підготовки до занять в гуртожитковій номер 2. Студенти зустрічаються із відомими літераторами і поетами-початківцями, організовують музичні й пісенні вечори, українські вечорниці. Навесні у стінах рідного інституту збираються випускники різних років, аби згадати найкращі епізоди зі студентської юності, поспілкуватися із колишніми викладачами, порадіти за успіхи своїх майбутніх колег. Учасники фотогуртка «Світ у фотооб'єктиві» організовують постійні тематичні виставки світлин. Значну роль відіграє громадська діяльність викладачів та студентів інституту, які пропагують рідне слово, культурну спадщину. Кожен народ, кожна нація шанує свою мову і стоїть на сторожі рідного слова. Українська мова є духовною основою нашого народу, символом української нації та родоводу. Саме тому, доки світ буде стояти на землі, на сторожі рідного слова стоятиме високоосвічений вчитель-словесник, журналіст, який мав честь здобувати вищу освіту в храмі знань, науки і добра в Вінницькому державному педагогічному університеті імені Михайла Куцюбинського.